Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горобольшук. І зараз ми на прямому зв'язку з Миколою Осипченко, волонтером та президентом Маріупольського телебачення. Я вас вітаю. Вітаю вас, Анна. Поспілкуватися, власне, про багато що, але ми трошечки обмежені в ефірному часі. І хотілося б за допомогою вас розповісти нашим глядачам, аби вони більше відчули і зрозуміли про те жахіття, яке відбувалося і до сих пір відбувається в Маріуполі. Нещодавно ви написали про те, що, власне, там все рухається через окупацію в назад в СРСР. Можете, будь ласка, розповісти, що мали на увазі і яку інформацію отримуєте з окупованого містечка рідного свого? Що там відбувається? Перш за все, Ані, я би хотів висловити співчуття дніпрянам та мешканцям Дніпра, які постраждали в тій трагедії, так, коли російська ракета влучила в будинок. Тому що ніхто так близько, як маріупольці, не сприйняв це, тому що ми таке бачили кожного дня. На жаль, що стосується, що коїться у Маріуполі? У Маріуполі дійсно назад в СРСР. Назад в СРСР з декількох причин. Перша причина – це, мабуть, те, що основний контингент мирних, які лишилися там, це люди пенсійного чи предпенсійного віку. І для них от та мрія повернення до минулого, це стало сенсом їхнього життя. І окупанти цим дуже вдало користуються. Тобто вони підміняють їм якісь плани на майбутнє, якісь ідеї розвитку чи ще щось. Вони їм підміняють це старими піснями, зустрічами, де вони розповідають, що все, мабуть, буде так же, як це було при СРСР. Тобто нічого нового вони їм не пропонують. Те ж саме стосується і засобів масової інформації. Є радіостанції, але ж здебільшого люди дізнаються новини з газет. Тобто в Маріуполі є дві чи може три газети зараз. Вони друкують майже те ж саме, так? Тобто Пушилін відкрив, Івашенко, це мер новий, запустив. Люди довольні, люди вдячні, в Києві нацисти, оце і все. Більше там нічого немає. Тобто людям запаморочують мізки. І люди, ти ж розумієш, яка штука, люди кожного дня зайняті тим, щоб якось вижити. Люди зайняті тим, щоб відстояти чергу за гуманітаркою. Люди зайняті тим, щоб піти поскандалити до ЖЕКу, бо вже 2 місяці немає опалення. І у людей навіть немає часу на те, щоб замислюватися, а нащо воно все потрібно. Ось якось так воно там. Чи тримаєте зв'язок з вашими колегами з Маріуполя і як багато лишилося там і зараз співпрацюють з окупантами? З дуже зрозумілих причин я не підтримую зв'язок з тими, хто лишився там. Навіть не так скажу, вони не підтримують зв'язок зі мною, тому що вони розуміють моє ставлення. Тому що, якщо ми кажемо про медійників, про моїх колег, які лишилися там, їх небагато. Це дуже добре для мене, тобто з моїх 89 працівників до війни наразі лишилися там і працюють з окупантами, мабуть, 5 чи 6 людей. Але ж це дуже велика біль для мене, тому що я вклав дуже багато сил в їхній розвиток, в їхнє навчання. І те, що я бачу зараз, що люди, які були навесні у Маріуполі, і на власні очі вони бачили,
Що Росія коїть? Вони бачили ті літаки. І літаки – це саме така тема болюча для пропагандистів, тому що вони можуть нам розповідати дуже багато про те, що азовці обстрілювали місто, азовці розстрілювали людей. Але коли я в них питаю, окей, припустимо, навіть може бути так. Може бути, але цього немає. Але ж літаки, які бомбили місто, чиї вони? І ось на цьому моменті дискусія завершується завжди, тому що в них відповіді немає. Вони прекрасно знають, що саме Росія обстрілювала місто, саме російські літаки скидали бомби. Під мій будинок російський льотчик випустив три ракети. І, ну, тобто, я не розумію, наскільки треба любити ті кошти, які їм зараз платять, щоб то брехати про те, що було. І платять їм, наскільки я знаю, небагато там. Там не дуже великі зарплатні, але ж більше немає де працювати, тому вони працюють там. Я попереджав їх, я намагався ще навесні допомогти їм виїхати, але вони не захотіли. Вони обрали отой шлях, що, слухайте, не сильно важливо, хто у нас мер, не сильно важливо, під чиїм прапором ми зараз. Ото нехай дома буде їжа, вода, ото і все. Ото вони так і живуть, але вони, ти знаєш, вони теж читають мій телеграм-канал. Вони там іноді намагались щось коментувати. Коли я їх осадив дуже жорстко, вони більш не коментують, але я знаю, що вони читають. І вони розуміють дуже чітко, що коли буде деокупація, а вона буде чи то рано, чи то пізно, але вона буде. І до них, саме до них, будуть такі ж самі питання, як до військових, тому що пропаганда російська, проросійська, це теж зброя. І зброя дуже жорстока. Тому що люди, коли в них немає інших засобів, де їм можна знайти новини, вони їм вірять. І якщо ти живеш у цьому лайні інформаційному місяць, два, три, чотири, п'ять, то ти вже починаєш вірити в це. Я тобі скажу, у мене була історія, я нелегально їздив у Донецьк у 2016 році. Нелегально для них, тому що я там є у всіх цих списках, там чомусь ще. І я 3 чи 4 дні провів там. І кожного вечора мені було дуже цікаво подивитися саме місцеві телеканали, подивитися їхні новини. Тому що донеччан, медійників, я теж знаю, я теж їх навчав. Це теж мої люди до 2014 року були, так? Тому що я донеччанин. І я тобі скажу, що за 3-4 дні, коли я кожного вечора дивився новини, коли мені кожного вечора розповідали одне і те саме, за кращими російськими методичками тими, я тобі скажу, що на четвертий день я вже почав замислюватися, ага, а може все було не так, а може і справді це було так, як вони мені розповідаю, так то я медійник, я розумію, що вони роблять, навіщо вони, і то я вже почав це вірити. Я виїхав звідти і слава Богу. А люди, які там живуть місяцями, а якщо ми беремо Донецьк роками, то я тобі скажу, що вони в це вірять. І, на жаль, нам буде потрібно дуже багато часу, щоб їх якось перестроїти на наш лад, перебудувати. Дивіться, я бачила в інтернеті таке порівняння після 14 січня, так, ракетного удару у Дніпрі. Бачила, да, порівняння, що Маріуполь – це у 600 разів сильніше. Чи бачили ви таке порівняння? І чи ми взагалі можемо собі глобалізувати, якось осягнути масштаби і кількість загиблих українців в Маріуполі?
Дивись, я не можу сказати, чи то у 600 разів, чи то у 1000 разів, тому що Маріуполь бомбили кожного дня. Кожного дня. Багатоповерхівки складалися з тими людьми, які були у квартирах, та з тими десятками людей, які були по підвалах. Люди у підвалах помирали заживо, тому що МНС наше Росія розбомбила літаком на початку березня, і вже ніхто не міг витягувати людей, вже ніхто не міг нічим підіймати оті плити. Тому люди мені розповідали, що вони, проходячи повз такі будинки, вони багато днів чули, як звідти кричали люди. Люди були під завалами, люди були живі декілька днів. Це був березень, це було вночі мінус 5, мінус 7. Там були діти. І так було скрізь по всьому місту. Будинки складалися, будинки вижигали отими з термобарическими системами залпового огня. Тобто снаряди попадають у будинок та вижигають там все. З людьми, з речами, з меблями, з будинків лишалися лише горстки попілу. Більш не було нічого. Скільки в них було людей, не знає ніхто досі. І ми не можемо досі порівняти ось там у 600 разів, у 1000. Не можемо чому? Тому що в нас немає доступу до Маріуполя. Тому що ми навіть зараз ми не розуміємо масштабів всіх. Ми зараз не розуміємо, скільки насправді загинуло мирних. За моїми даними, біля 100 тисяч. Біля 100 тисяч мирних. За даними наших посадових структур, владних десь 22-25 тисяч, але це ж теж дуже велика цифра. Але ми не осягнемо цього, і я тобі ще раз скажу, що маріупольці, як ніхто інший, вони дуже розуміють біль дніпрян, які постраждали. Я тобі більше скажу, і ти, мабуть, про це знаєш, так, що в тому будинку жили наші люди з Маріуполя. В тому будинку живе, і він живий, дякуючи Богу, мій колега ще з Донецька, з 2014 року, він переїхав до вас у Дніпро, і ось він втрапив теж у таке. Тобто у 600 разів може так, а може і в 1000. Справді, дуже важко гнути всю трагедію і геноцид українського народу. Але також давайте познайомимо наших глядачів Дніпро з вами детальніше, розкажемо про ваш вклад в маріупольське телебачення, про те, як ви намагалися врятувати, так, врятувати в велику вже війну після 24 лютого, врятувати, вивезти співробітників, техніку і так далі. Дивіться, так, я намагався перш за все якось врятувати людей. Бо техніка то таке. Техніку можна купити нову, а люди то люди. І найбільша цінність любої компанії, любого телеканалу, любого міста навіть, це не техніка, не станки, не будинки, а це люди. Тому я намагався врятувати людей. Перше, що я зробив, мені здається, 24 лютого вже, чи може 25-го, я не пам'ятаю зараз, я силою, майже силою, я вивіз дві родини своїх співробітників з мікрорайону Східний. Це саме ті будинки, які стояли на шляху російських військ зі сторони Росії. Я їх вивіз звідти в центр. Вони зі мною ругалися, вони не хотіли їхати. Я обманув їх, що то буде на 2-3 дні, як то каже Арестович, на 2-3 тижні. Так? І більше вони до мене не повернулися, звичайно, тому що домів вже більше не було, будинків. Потім, коли вже Маріуполь попав у облогу повну,
коли Маріуполь потрапив у повний комунальний колапс, тобто в нас не було з 2 березня ані води, ані опалення, ані електрики, нічого. Я продовжував робити такі собі відеоблоги маленькі і викладати їх у мережу, де я розповідав кожного дня, що трапилося у нашому місті за той день. Я за них дуже ругав себе, сварив себе потім, коли я намагався виїхати з міста 15 березня. Я на шляху від Маріуполя до Запоріжжя я проїхав, мені здається, крізь 20, 30, може 35 блокпостів з російськими військовими, з кадирівцями, з денеерівцями, кого там тільки не було. Як кожен блокпост думав собі, боже мій, який же ти тупий. Ти свою морду виклав у мережі будь-де. І якщо б на той момент мені не пощастило, і у всіх цих військових не позабирали би мобільні комп'ютери, в них нічого не було. Завдяки цьому я виїхав. Але коли я виїхав, у мене було чітке розуміння про те, що з 89 моїх людей точно живі були на момент 14 березня лише 5. Про інших я не знав нічого, взагалі нічого. Першу я зустрів у Запоріжжі вночі, коли я приїхав в ніч з 15 на 16. Мені на шию кинулася якась жіночка, почала мене цілувати. Моя дружина напряглась чуть-чуть. Потім до мене дійшло, що та замурзана жінка така ж сама, як і я, тому що я був немитий 3 тижні. 3 тижні мені нічим було митися, тому в мене вид був ще той. Так ось та жіночка, то була заступниця мого головного бухгалтера. І ми не знали нічого друг про друга з 2 березня. Тобто 2 тижні ми не знали, чи то ми живі, чи ні. І потім кожного дня я став робити все, щоб знайти моїх людей у Маріуполі. Я дізнався, що я виїхав 15-го, вже 19-го мене шукали по місту, шукали денеерівці. Оті, тому що для них я був дуже лакомий кусочок. Якщо б я виступив десь по російському чи республіканському телеканалі з меседжем, що я ждав Путіна, дякуючи Богу, він тут, Володя, спасіба, то це був би дуже, дуже міцний пропагандистський такий удар. Тому вони мене шукали, не знайшли, тому що мене вже там не було. І я через людей, через знайомих, через кого б то ні було, я шукав моїх співробітників. Я називав їх завжди мої котики. То були мої котики, і я тобі скажу, що останнього котика, це 55-річна жіночка, така дуже велика, але вона теж для мене була киця, я знайшов у травні місяці, що вона жива. І на момент, от той момент, всі вони були живі. Для мене це було саме важливе. Комусь я допоміг виїхати до Запоріжжя, комусь через Росію до Європи. Хтось, ото, як я вже казав, не погодився їхати взагалі, тобто вони вирішили лишитися там. Але для мене було важливо на той момент, що вони всі живі. А потім вже я став сепарувати спілкування з тими, хто не лишився там. Я намагався ще пару разів переконати їх в тому, що то неправильно, то не потрібно робити, але ж я бачу, що ні. Тобто для мене саме важливе то були люди. А, і ось про ті відеоблоги я тобі скажу ще одну штуку. Коли я приїхав до Запоріжжя, ось до того, як мене почала цілувати така ж замурзана жіночка, як і я, до того я вийшов, побачив, що там є чай гарячий. Для мене це було щось таке дике. Я пішов пити чай, а мене зустрічали мої друзі. І друзі мені сказали, що мене дуже чекають. Я говорю, хто? А вони кажуть, мені пішли. Я пішов, мене чекав губернатор місцевий Запоріжжя, чекав мер.
та чекали військові. Мені стало дуже цікаво, чому це вони чекають саме на мене. А як з'ясувалося, вони всі дивилися мої оті відеоблоги. І ситуацію в Маріуполі, в тому числі, вони дізнавалися завдяки тим відеоблогам. І дякуючи ним, цим відеоблогам, я десь на місяць занурився у спілкування з губернатором, з мером, з військовими, з волонтерами. Я проводив великі зустрічі з волонтерами. Я розповідав їм, до чого їм потрібно готуватися. Тому що якщо волонтер, який навіть був у 2014 році, десь на лінії зіткнення, він не бачив нічого з того, що бачили ми. Він не бачив, як собака їсть чоловічі людські мізки, так? Тому що труп вивезли, а мізки лишилися. Він не готовий до того, що тобі потрібно рукою затикати легеню дитини, а його мати буде тебе бити, тому що для неї це шок, і для неї саме ти та людина, яка робить дитині боляче. І я спілкувався, я вказував на ті помилки, які, на мій погляд, були допущені міською владою, військовими, може бути. Я вказував, тому що на той момент Запоріжжя готувалося до того, що з ним буде те ж саме. Тобто запоріжці готувалися до того, що Росія після Маріуполя піде на них. Дякуючи Богу, цього не сталося, але мене дуже тішить, що в тому числі завдяки моїм порадам у тим маленьким, в тому числі, Запоріжжя наразі готове так, що я б на місці окупантів навіть не думав про те, щоб йти на них. І останнє питання, яка ваша роль сьогодні, те, що ви так бачите, і яку місію відчуваєте в своїй діяльності глобально надалі? Слухай, моя роль дуже маленька. Насправді, так, я керую маленькою командою людей, моїх людей, які не злякалися лишитися зі мною навесні у Запоріжжі. Я їх витяг з Маріуполя. Ми з цією невеличкою командою людей записуємо історії тих, хто вижив, тих, хто зміг вирватися. Тому що мені здається, що нашим нащадкам, якби це пафосно не звучало, так, але нашим нащадкам потрібно буде послухати саме тих людей, які були у пеклі і змогли з нього вирватися. Тому що підручники, то все буде таке. Там буде, ну, абзац 2-3 максимум, так? А потрібно, щоб люди відчули, що це таке, щоб ніколи в житті цього не повторювати. Отом ми записуємо такі історії для інтерактивного музею «Голоси мирних». А персонально свою місію я бачу в тому, я тобі вже казав, що, на мій погляд, ЗМІ – це зброя. Зброя дуже мощна, дуже сильна. І я живу з тою думкою, мабуть, з 2014 року, що ось в 2014 році, в тому числі ми у Донецьку, не дуже якісно воювали тією зброєю. В тому числі тому сталося те, що сталося у 2014-му. Тож, як же я тобі казав, на мій погляд, ЗМІ – це дуже потужна зброя. І я живу з тією думкою з 2014 року, що саме в 2014 році ми, мабуть, не дуже жорстко користувалися тією зброєю. Мабуть, потрібно було жорстче. І у 2023-му, то, що я зараз роблю, я з 16 березня, я розповідаю по всьому світу про те, що коїлося у Маріуполі. Тобто у мене були і є включення у Штатах, у Німеччині, у Франції, Японії, будь-де. Я розповідаю всім,
що ж там було і що там наразі коїться зараз. Тому що моя думка така, що саме Маріуполь, він є, на жаль, квінтесенцією тієї війни, тієї імперської поведінки, яку демонструє Росія у нашій державі. І я дуже б хотів, щоб весь світ це почув, весь світ над цим би замислився. Але то, що я бачу зараз, та й ти, мабуть, бачиш, так, що у світових ЗМІ внимання к нам, воно все менш, менш, менш. Як би там не було, але це так. Тому що я пам'ятаю весну, весною кожного дня, кожен випуск новин, будь-де, починався з Україна, Маріуполь, Азовсталь, Київ. Зараз, вже ні. Тому моя місія, щоб доносити до всіх, що Росія – то зло, і що ми повинні перемогти. А потім моя місія вже буде відновити маріупольське телебачення в деокупованому місті, а потім відновити телеканал «Донбас» в деокупованому місті Донецьк. Тому в мене ще дуже багато справ. Обов'язково так і буде. І дуже дякую вам за спілкування. Я нагадую, що ми спілкувалися з Миколою Осиченко, волонтером та президентом маріупольського телебачення, про Маріуполь, про телебачення, власне, і про те, як не просто зараз жити маріупольцям в окупації. Дякую вам. З вами була Анна Гробанчук. Зараз ми перемикаємо національний марафон «Єдині новини».